3,5 роки в'язниці. Московський суд відправив за ґрати Олексія Навального. Судді скасували умовний термін, який політику дали ще у 2014 році, нібито за шахрайство, і замінили його на покарання у колонії загального режиму. Підстава – Навальний порушував умови випробувального терміну, не відмічався у поліції, поки лікувався у Німеччині після отруєння. Опозиціонер вирок суду назвав свавіллям, а команда Навального закликає прихильників виходити на вулиці.